Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, ще один поранений. Усього бойовики 12 разів порушили режим припинення вогню. Атакували українські позиції неподалік Талаківки, Водяного та Новогригорівки. На кожний обстріл противник отримав відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще чотирьох поранено. Дипломати ЄС схвалили продовження антиросійських санкцій через анексію Криму ще на рік. Наступного тижня це рішення мають розглянути уряди країн-членів. Передбачені візові та економічні обмеження для російських громадян та компаній, а ще заборону на інвестиції у Криму та заходження кораблів у порти півострова. Окрім того, українське МЗС запропонувало Брюсселю розширити санкції проти Кремля через російські паспорти, які почали видавати на окупованих територіях Донбасу. Це питання досі на розгляді європейських чиновників. Британське МЗС оприлюднило доповідь про порушення Росією прав людини в Криму та на Донбасі. У ньому Лондон звертає увагу на те, що Москва продовжує протиправні дії на анексованому півострові, чинить утиски щодо кримських татар, а ще не допускає туди міжнародних спостерігачів. Також підтримує сепаратистів на сході України, постачаючи їм зброю та порушуючи Мінські угоди. Окремо згадується незаконне ув'язнення українського режисера Олега Сенцова та його голодування впродовж 145 днів. Foreign Office наголошує, підтримка Росією конфлікту на Донбасі призвела до понад 10 тисяч смертей і примусила 1,5 мільйона українців покинути свої домівки. У Харкові учасники спілки ветеранів АТО пікетували господарський суд. Там розглядали справи про скасування дозволів на виділення земельних ділянок учасникам бойових дій. За словами активістів, за законом ветерани отримали по 2 гектари сільськогосподарських угідь, належно оформили документи, а тепер фермери, які орендували ці землі, масово почали позиватися до суду з проханням повернути їх. Наразі в спілці ветеранів АТО нарахували 400 земельних ділянок, які хочуть відібрати. Хлопцы сдали деньги, сделали уже за свои деньги проекты, получили, ну, сделали документы, и оказалось как-то, да, что хозяйство, которое до этого обрабатывало, подало в суд на скасование этих дозволов. Это становится системой. Это уже разные абсолютно фермерские хозяйства, общество с ограниченной ответственностью, различные собственники пытаются таким образом отобрать у нас то, что положено нам, людям, вообще гражданам Украины. Все судебные заседания практически проходят одинаково. Позовы как под копирку идут от разных позывачей. Двох поліцейських, підозрюваних у вбивстві 5-річного Кирила Тлялова, звільнили зі служби заднім числом від 3 червня. Голова Нацполіції Сергій Князєв наголосив, після трагедії зняв з посад керівний склад поліції Київщини, а найближчим часом перевірить усі факти недбалої поведінки працівників на дозвіллі. Полісменів, що поплюжать честь мундира, на службі не буде. Нагадаю, копів, через яких загинув хлопчик, суд напередодні заарештував на 2 місяці без права внесення застави. Зброю, з якої застрелили дитину, ще не знайшли. Кримінальне провадження кваліфікують за статтею «Умисне вбивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Вивченням місця події, проведеним оглядом, вивченням всієї обстановки, яка відбувалась, а також з показань свідків, було зроблено висновки чіткі про те, що підозрювані розуміли і усвідомлювали напрямок, можливо, траєкторію, а також знали, що в цьому місці знаходяться діти. Купальний сезон відкрито. На пляжах уже чимало відпочивальників, тож рятувальники насторожі. Які небезпеки чигають на людей та що необхідно знати про поведінку на воді, розкажуть наші запорізькі кореспонденти. Давайте, дружненько. Це лише на перший погляд здається, що рятувальники заважають спокійно відпочивати на міському пляжі Запоріжжя. Насправді, кажуть вони, дбають про безпеку. А ви правила поведінки на воді знаєте? Да. Так. А які? Не забувай за бухі. Правильно. Потім... Не тепліть друг друга. Такі профілактичні рейди міськими пляжами – не примха, а необхідність, кажуть рятувальники. Особливо перед початком купального сезону. Адже статистика нещасних випадків на воді сумна. Лише торік в області затонуло 57 людей. Майже 400 врятували. Якщо людині повторити декілька разів, то на
на наступний раз вона запам'ятає. І якщо ми розповімо громадянам, вони будуть розповідати своїм друзям, дітям, також дітям говорити про те, як поводитися на воді. Утім, не словом єдиним. Доки одні слухають правила поведінки на воді, інші відпрацьовують навички порятунку людей на практиці. Не все виходить з першого разу. Давай попробуємо. Ну, нічого. Навчаючи інших, рятувальники і самі показали, на що здатні. Провели навчання, наближені до реальних подій. Потопельника доправляють до берега і надають першу медичну допомогу. В основному повертаємо запливших, які запливають на середину Дніпра, не розраховують свої сили. Повертаємо, об'ясняємо, що так робити не можна, привозимо до берегу. Такі навчально-профілактичні рейди на запорізьких пляжах проводитимуть чи не щотижня. Тож, кажуть рятувальники, сумувати їм тут не доведеться, адже попереду ціле літо. Катерина Сирокова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Київщині чоловік вирощує фазанів, аби полювати на них. Розводить щонайменше 4 види цих птахів. Загалом пернатих у господарстві близько 500. Як фермер доглядає за фазанами і полює на них, бачив Гліб Гаврилов. Поки ми ще тут з вами розмовляли, вже можна назбирати якусь сотню яєчок. До своїх улюбленців Юрій навідується по кілька разів на день. Розповідає, його захоплення дикою природою почалось ще в дитинстві. Зродився, скажімо так, в приватному секторі. Завжди в мене було хобі там голуби, кури. Я це любив з дитинства. А потім став мисливцем. Їздив з однодумцями на полювання на Херсонщину та Миколаївщину, аж доки не зрозумів, що улюбленою справою можна займатися у себе вдома. Вже 10 років Юрій виводить фазанів, а починав своє господарство з кількох пташенят. Тут мешкає понад 500 фазанів. Усі різних видів. Є і мисливські, і румунські, та навіть жовті фазани. Птахів тримають в умовах, максимально наближених до диких, аби ті згодом змогли існувати у природі. Саме для цього Юрій збудував клітки двох типів. У перших тримає молодняк, а в другій живуть дорослі птахи. Згодом Юрій відпускає самців у дику природу. До фермера часто приїздять друзі-мисливці. В основному товариші беруть фазана. Молодняком, там, скажімо, в віці 60 днів, двохмісячному віці, везуть його туди до себе, випускають в природу, він доростає до дорослого, це вже, скажімо так, жовтень місяць, начало жовтня, і там вже тоді полюють. Фермер-мисливець розповідає, фазани – хижаки, тож їхня поведінка вирізняє їх з-поміж інших птахів. Фазан непредсказуємий. У вирощуванні молодняка основна особливість – це в них розвитий канібалізм. Вони при стресових ситуаціях, вони друг друга розкльовують, просто враз з'їдають. Сам Юрій їсть лише м'ясо фазана. Каже, навчився його смачно готувати. Регулярно вживає і фазанячі яйця. За один раз може випити до 30 штук. Фазан спокон віков вважався, що царська охота, що царська піща. Зараз, розповідає Юрій, дедалі рідше ходить на фазана. Натомість частіше відпускає птахів на волю, щоб ті жили в дикій природі. Гліб Гаврилов, Володимир Шалименко та Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер». 12 людей постраждало внаслідок вибуху в аеропорту в американському штаті Нью-Мексико. Здетонували святкові фейерверки. Більшість потерпілих – рятувальники, що прибули на місце пригоди. Двоє з них у тяжкому стані. Причини інциденту з'ясовують. Українці в лідерах серед отримувачів блу-карт у Німеччині. Це дозвіл на постійне проживання і роботу в країні для висококваліфікованих фахівців не з країн ЄС. Загалом торік там видали рекордне число таких посвідчень – понад 27 тисяч. З них майже 1000 українців. Найбільше дозволів дістали індійці, китайці та росіяни. Претенденти на блакитну карту повинні мати вищу освіту та контракт на роботу з німецьким роботодавцем, який гарантує річну зарплатню близько 50 тисяч євро. Американські розробники показали першого у світі андроїда-художника. Наступного тижня Айда, так звати електронну мисткиню, відкриває персональну виставку в Оксфордському університеті. Людиноподібний робот надзвичайно реалістичний і до всього вміє малювати з натури завдяки вмонтованим в очі камерам. Також Айда виготовляє скульптури, і більшість їх уже розкупили. Тож винахідники працюють над новими програмами, що дозволять їхньому ноу-хау вразити шанувальників цікавішими витворами.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.